центральний офіс Німецької народної спілки, це є місто Касель, Федеративна Республіка Німеччина. То є велика інституція, в якій працюють багато спеціалістів різного напрямку. І їхнє завдання – відшукати кожну людину, хто є хто. Значить, є спеціалісти, які розкудовують жетони, є спеціалісти, які шукають найближчу родину по дереву роду. Значить, шукається найближча родина. До сьогодні живуть діти, які вже зрозуміло, скільки їм років, так? Їм вже поза 70, 80 і так далі. Мені часто приходиться з ними спілкуватися і говорити так, вживую. Значить, живуть внуки, які теж хочуть знайти свого діда. Живуть солдатські жінки, що дуже цікаво. Їм вже, тим бабусям, поза 90 років, але вона, зрозуміло, заміж не вийшла, бо виходити заміж другий раз не було за кого. І вона до сьогодні останню копійку з тої пенсії віддає на роботу і функціонування спілки, бо вони там є всі членами тої спілки, і вони сплачують внески. Внески там лімітовані, які там маєш мінімальні заплатити. Але якщо я знайшли мої коліжанці чоловіка, то коліжанка дає ще далі гроші для того, щоб знайшли ще тій сусідці чоловіка, розумієте? Вона до сьогодні, ця бабуся живе, і мрію, що знайдуть її чоловіка, вісточку, що він має свою могилку, що прах його знайдений, і є офіційно влаштована його могила.